Ми говоримо про статистику, 89% закінчити війну. Неправда. У жодному з наявних опитувань поважних соціологічних компаній немає такого, де 89% респондентів називали пріоритетом завершення війни. Ринкові ціни для нашої країни сьогодні – це збільшення, збільшення тарифів. Але ви бачите, що у нас, починаючи з літа, ми почали зменшувати їх. Це і є наша задача. Неправда. Тарифи на газ почали зменшувати ще у квітні за рішенням попереднього складу Кабміну. Давайте почнемо з початку вашого питання з приводу повернення людей в Україну. До речі, у мене сів телефон, я можу вам показати діаграму, збільшилось повернення людей. І якщо ви подивитесь на реальну статистику, за останні 5 років, за ці півроку ця статистика виросла. Дуже цікава інформація. Я думаю, що це... Я не думаю, що ми щось особливе зробили, крім того, що ми нові люди і крім того нам довіряють. І дійсно, дуже багато людей, іде збільшення. Люди повертаються, потрішки. Але є проблема, безумовно, люди уїжджають. Маніпуляція. Людей, що приїхали в Україну, більшає вже третій рік поспіль, а не лише останні півроку. До того ж, це можуть бути не тільки українці, а й іноземці. І навіть якщо частина цього зростання – це повернення тих, хто раніше виїхав, причини їх повернення достеменно невідомі.